черговий телеурок «Вивчаємо польську мову» разом із телеканалом «Твій плюс». Сьогодні ми не лише вивчимо нові слова польською мовою, а й продовжимо ознайомлюватись із культурою та традиціями країни-сусіда. Телеуроки виходять за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Одесі та навчально-виховного комплексу «Школа номер 11». Dzień dobry, drodzy uczniowie, drodzy widzowie. Dzisiaj mamy temat poświęcony Wielkanocy. Dlaczego? Dlatego, że niedługo będziemy mieli święto Wielkanoc. Сегодня у нас тема, посвященная Пасхе. По польску то będzie brzmiało jak Wielkanoc. По польски это звучит Пасха, по польски Wielkanoc. Запишем себе в тетради. Записали ж ми, так? Записали. Ну і зараз мусимо трошечки послухати тексту о Великаноці. Яке свято то є? Зараз ми повинні з вами немножко послухати текст о празднику Пасхи. Що це таке? Уважно слухаємо. Великаноць – найважніше і найстарше свято християнства. Обходзоны на памятки з мертвых стане Христуса, початково в дню жидовской Пасхи, а от соборов ніцей в першу неділю по першій весенній пеуні Ксянжица, то єст між 21 марта а 25 квітня. Обход релігійної Великаноці розпочина відбуваючися вчесним ранком процесія імша в кощелі католіцьким звана резурекціом, а православним – ютчньом. В тим дню споживаще урочисте снідання в гроні родженним, попшедзоне складанням собі жичень. Великаноц – вінчий окрес Великого посту і попшедзоєнці йом Великий тиджень. Єсть часом радощі, символізує йом бялий колір шат літургічних. З Великоноцю в'яжуться лічні релігійні і людові обженди. Швенцання покармів, писанки, шмігус-дингус. Швента Великоноцне має багато традиції. Сон незвикле барвне, товариші їм віле обжендів. По Великім пощі кедись дуже щішле пшестригани. Люди з нечерпливощем чекали на одмяни. О вілю великоноцних обичаях пам'ятаємо також дзісяй. Дзінькі нім швентечні дні са барджій радосні. І звичаї і традиції великоноцні. Ну і традиції і обичаї Пасхи. Зараз роздавим картечки для всіх, на которых сон некоторые традиции и звичаи великоноцные. Я сейчас вам раздал листочки с некоторыми традициями и обычаями польскими. Первая традиция и первая, кто то прочитает, то будет Дарья. Прошу bardzo. Мамы, яку традицию? Прошу о прочитании. Святочные пожонки. Перед великоношем робимы великонши... Перед Великоноцем робимо великі святочні пожонки. Святочні пожонки. Не тільки по то були мешкання інсіво... Іншніво. Іншніво. Чистощі пожонки мають також символічне значення. Вимітами з мешканням зімен... Зімен. Зімен враз знявн вшелки зло і хороби. No właśnie teraz dowiedzieliśmy się, co to znaczy świąteczne porządki. No i teraz my собственно узнали, что такое праздничный порядок. A teraz następnie to mamy teraz wielkie grzechotanie. I следующее, что у нас это великое грохотание или можно сказать великий шум от трещоток. Wielkie grzechotanie. Kiedy milkły koszczenie dzwony rozległo się dziwany kołatek. Obyczaj ten był okazja do urządzania psot. Młodzież biegała po mieście z grzechotkami. Hałasując i strasząc przechodniów. Do dziś zachował się
звичай обдарування дітей з великим тигодні джехотками. Дякуємо дуже, Денис, що прочитав цей текстик. Большое спасибо, Денис, що прочитав цей небольшой текст. І зараз наступне, що маємо, то погреб Журу. І наступне, що у нас є, це похорони Жура. І цей текст читає Юлік. І цей текст читає Юлік. Погреб Журу. Останні два дні посту було великим приготуванням до свята. В ті дні робіно погреб Журу. Постави потрави споживані пшеш цілий пост. Цілий пост. Кеди Венц зближав ще час радощі і забави сагани Журу виливано на землю. І зараз маємо дуже цікавий такий звичай польський, звичай католицький, який називається «Ляний понеділок», а ще може ще називати «Шмігус Дингус». А зараз у нас дуже цікава польська традиція, польський обичай, католицький обичай, який називається «Шмігус Дингус» або «Понедільник, в який обливаються водою». «Ляний понеділок». Ляний понеділок з Шмігус Дингус, Швєнто Лейка, то забава, яку всі досконали з нами. Облєвач можна було всіх і всінчі. Змочені того дня панни мали вінкше шанси на замоншпуще. А якщо ктура щом образіла, то непрентко зналазла менша. Викупіть, що можна було от облівання пісанкам, стунт кожна панна старала, щом б її крашанка була найпінкніша. Хлопак, вранчаюнц того дня панні пісанкам, давав їй до зрозуміння, що му щом подоба. Дякую дуже за прочитання цього тексту. Большое спасибо, що прочитали цей текст. Ну, а зараз можемо побачити, як то вигляда в Польщі, як то направді вигляда цей понеділок. Ну, а зараз ми можемо побачити, як дійсно вигляда цей понеділок. І тут мам такий образок. Образок, як то ще робить. І тут є така картинка, як це роблять в Польщі. Ну, і зараз приписи малювання яй великоносних, які виглядає наступний спосіб. Один зі способів виглядання тих яй. Це пасхальні яйця. Так от вони виглядять. І зараз ми з вами прочитаємо рецепти о том, як розукрашуються пасхальні яйця. Так є найпростіший. Найшибшим методом барвіння яєк є занужання їх в горонці воді, в турі розпущами зостав барвник. Інтенсивність кольору залежить від того, іли часу яйо є занужене в капелю ораз компелі ораз до от кольору скорупки. Тому методом можна рівніш барвиш тільки фрагменти скорупки. Кладеш яйо в квадонс яйо в начиню випільненим таком і лнощом. Лощом розпущеного барвника. Би скорупка була в нім занужена тільки до певнього пожому. Варто теж пам'ятати, що колор можемо утваліч занужаєнц яйка в очі, луп сприскуюнч пісанки лакером до волосів. Дякую дуже за всі ті приписи, які прочитали, з якими ще запознались. Спасибо большое за всі ці рецепти, з якими ми сьогодні познайомились, з якими. І ми з вами сьогодні немножко узнали о том, як празднують поляки Пасху, праздник Пасхи. Ну і большое спасибо за урок. Ну і власне, дякую дуже за лекцію. На цьому наш урок завершено. Дивіться нас і надалі. До наступних зустрічей в ефірі.